Все, одна хвилина від радості до розпачу. Динамо Київ нічиєю розпочав виступи в Лізі чемпіонів УЄФА. У матчі першого туру кияни вдома приймали Бенфіку, а найкращим у складі киян став Денис Бойко. Наш воротар заробив 4 сейви і врешті-решт не пропустив жодного м'яча. Щодо самого матчу, кияни із початку віддали ініціативу супернику. У першому ж таймі запам'ятався хіба штрафний удар у виконанні Шапаренка. Після перерви моментів побільшало, вирішальним міг стати вихід на поле Вербіча та Караваєва. Вони одразу ледь не створили гол. Кінцівка матчу була дуже гарячою. Спочатку Шапаренко влучив хрестовину воріт португальців, а за мить забив. Поки кияни раділи, суддя переглядав відеоповтор і скасував м'яч. Гармаш був в офсайді. Нічия 0-0. Якби на останні 10 хвилин, коли ми створили хороші гольові моменти та забили, я був би задоволений результатом. А так залишився осад через скасований гол. Вважаю, нічия – це позитивний результат. Я вважаю, ми готувалися до всього. Ми изучали повністю суперника, ми знали, як вони будуть діяти. Просто добре зіграли в обороні і не пропустили гол, це головне. Лідер нашої групи після першого туру Баварія. Німці знищили колись грізну Барселону 3-0. Рахунок відкрив Мюллер, а дубль додав Левандовський. У баварців 3 очки, по 1 пункту в Бенфіки та Динамо. Барса із бубликом поки на дні. Young Boys сенсаційно обіграв Манчестер Юнайтед 2-1. Манкунянці тішаться хіба голом Роналду, для якого це був рекордний 177-й матч у Єврокубках. Нічі розписали Вільяреал Аталанта 2-2, Севілья Зальцбург 1-1 та Ліль Вольсбург 0-0. Колишній клуб Роналду Ювентус прогнозовано розчавив матч 3-0, а Челсі не мав клопоту із «Зенітом» 1-0 забив Лукаку. Сьогодні в гру вступає донецький «Шахтар». Гірники в стартовому турі грають проти молдовського «Шеріфа», який очолює українець Юрій Вернидуб. Передматчеві тренування та прес-конференцію донечани провели напередодні в Києві, а по обіді вирушили до Тирасполя. Загалом до Молдови Роберто Дедзербі повіз 24 футболісти. У заявці немає лише Маноро Соломона. Ізраїльтяни не зіграє через релігійне свято сьогодні. Решта готові до матчу. У Юрія Вернидуба фактично одна втрата – Олександр Білоусов. «Шеріф» – перша молдовська команда. Команда, яка зіграє в груповому турнірі Ліги чемпіонів, тираспольці вперше пройшли через кваліфікацію, де не програли жодного матчу. Гірники теж грали відбір, але для нас нинішня кампанія уже 16-та в лізі. Попри це, недооцінки дебютанта не буде. Я дуже поважаю «Шеріф». Вони кваліфікувалися в Лігу чемпіонів, як і ми. Не варто думати, фаворитами чи ні. Так само я не дивлюся, чи фаворитами на папері перед матчами з «Інтером» та «Реалом». Ми знаємо, як готувалися до цих поєдинків, знаємо свої сильні сторони, як добре зіграти проти «Шеріфа». Я розумію, що ми являємося аутсайдерами нашої групи, і нас це так вважають. Но это их право. Я с этим не согласен. Мы готовы к этому турниру. Мы будем сражаться, мы будем играть. Самое важное, я хочу, чтобы мы показывали зрелищный, хороший футбол. В інших матчах групового раунду сьогодні зіграють одні з головних фаворитів турніру і суперники по групі А – Манчестер Сіті та ПСЖ. Команда Олександра Зінченка на своєму полі приймає Лейпциг, а ПСЖ на виїзді зіграє проти клубу Брюгге. Манчестер Сіті торік спинилися за крок до трофея. У фіналі Ліги чемпіонів вони програли Челсі. Цього року Пеп Гвардіола знову боротиметься за перемогу. Щоправда, початок сезону був не найкращим. Городяни програли Суперкубок Англії та зазнали поразки в першому турі АПЛ. Але нині в Мансіті все гаразд. Команда багато забиває і вже повернулася у топ-5 чемпіонату. А ось Лейпциг торік уперше у своїй історії дістався до 1/8 турніру, де програв Ліверпулю. У Бундеслізі підопічник Джесі Марша справи кепські. Команда плентається у нижній половині турнірної таблиці. Сьогодні Лейпцигу не допоможуть Рабігер та Сарачі, а містяни не дорахуються Менді, який має проблеми із законом. Торічній півфіналіст турніру ПСЖ у Бельгії перевірить Брюгге. Команда Філіпа Клемана напряму потрапила до основного раунду, тому не втрачала сили на кваліфікацію. Це дало можливість готуватися до ліги через матчі у внутрішній першості. Французи теж поки грали лише у національних турнірах. Сезон команда Почеттіно відкрила невдачею у поєдинку за Суперкубок Франції з Лілем. Далі парижани очок не втрачали і очолюють турнірку Ліги 1. У Бельгії ПСЖ не допоможуть Бернат, Вераті, Гарбі, Дагба, Курзава, Рамос, а також дискваліфіковані Ді Марія та Гує. Натомість у складі Ліонель Месі. Я ще не вирішив, хто вийде в старті. Вирішу просто перед грою. Я вважаю фаворитами Челсі і, звісно, свою команду, адже у нас чудовий склад. Але все ж Челсі захищатиме свій титул, тому на них тиснутиме відповідальність.
У центральному протистоянні квартету «Бі» Ліверпуль вдома приймає «Мілан». Команда Юргена Клопа у минулій кампанії не змогла захистити титул чемпіона Англії. Червоні здалися Манчестер Сіті, а у чвертьфіналі Ліги чемпіонів були биті мадридським Реалом. А ось Мілан востаннє грав у головному клубному турнірі Європи ще 7 років тому. Окрім мерсесайзів, у групі росонерів зіграють ще Спорту та Атлетіко, тому вийти в плей-офф буде дуже непросто. Італійцям сьогодні не допоможе знову травмований Ібрагімович. У Ліверпуля на полі не з'явиться Фірміно. Володимир Кириченко, Факти ICTV.